Добрий день, шановні глядачі! Ми продовжуємо спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництва «Дух літера». І сьогодні у нас в студії Катерина Перконос, головна редакторка видавництва «Маміно», яке займається дитячою літературою. Вітаю вас, Катерина! Доброго дня! На моє глибоке переконання, дитяча книга в Україні, підліткова книга – це якісний сучасний продукт. Є певні видавництва, які вже досить довгий час займаються розвитком цього напрямку. Це «Баба Галамага», чи видавництво «Старого Лева», чи видавництво «Віват». Є невеличкі, але дуже активні видавництва, які з'явились останнім часом. І «Маміно» – це одне з таких видавництв. Пані Катерина, будь ласка, розкажіть трошки про ваше видавництво, розкажіть, чим ви займаєтесь, які основні напрямки вашої діяльності. Так, дякую. Ви слушно зауважили, що ми, в принципі, новачки в книжковій галузі, нам там трохи більше року. В принципі, первісно наша основна читацька аудиторія – це були найменші читачі, дошкільнята і молодший шкільний вік. Ми собі постановили робити такі книжки, які би показували дітям, що читання – це не щось таке нудне і нецікаве, до чого їх там потім будуть примушувати в школі, а щось захопливе, це такий захопливий, цікавий різновид дозвілля, не гірше за ігри. І тому, відповідно, ми робимо такі ігрові книжки, яскраві книжки, цікаві, до якої, книжки, до яких діти повертаються ще і ще. І проводять з ними багато часу і люблять книжку не менше, ніж іграшку. Ми починали з книжок для найменших. У нас в нашому такому арсеналі картонки для дітей. Ми також були одні з першими в Україні, хто спробував видавати книжки Mix and Match. Тобто це книжка, в якої сторінка розрізана на кілька таких смуг, дві чи три, і вони комбінуються між собою в довільній послідовності. От такий цікавий новий формат. Ваша відома абетка. Абетка, правда? Так, зараз у нас виходить друком друга абетка. І вийшли ось відносно нещодавно дві книжечки про тварин для геть маленьких читачів, там, дворічних. Сьогодні, насправді, ми маємо особливий привід говорити в цій студії. Видавництво «Маміно» готує переклад дуже цікавих книжок французького філософа Оскара Бреніф'є. От я маю французьке видання однієї з таких книжок. Але перед тим, як перейти до нашої основної теми, я б хотіла вас запитати, як взагалі ви більше працюєте з перекладною літературою, чи ви працюєте з українськими авторами і свої рукописи вам надають українські письменники? Переважно так, саме з українськими. Навіть не так з письменниками, як з ілюстраторами, бо ми все-таки от робимо книжки для найменших, і це книжки-картинки. Тобто там тексту як такого фактично нема, бо є дуже мало, і все одно основа цих видань – це ілюстрації, які в них є. І ми вважаємо, що українські ілюстратори, вони на гідні світового рівня, тобто ми працюємо з ними, і ми навіть маємо там якісь амбітні мрії потім представляти їхні роботи і на міжнародному ринку, тобто показувати, що вони можуть. Але попри це є в нашому портфелі видавничому і зараз от наразі вже три перекладні книжки, одна з них вже вийшла друком, це книжка австралійського автора, вона просто нам так сподобалась, вона була настільки доречна в межах нашого видавництва, добре вписалася в наш стиль, і ми її видали, купили права, переклали і видали. І от зараз з'являється Бреніф'є, це такий дуже амбітний для нас проєкт, нас до нього спонукали наші партнери видавництва «Духи літери», які нам запропонували от якось разом над цим працювати. Тут у цих книжок читацька аудиторія старша, ніж та, з якою ми працювали доти, тобто тут вже діти 7+, але книжки Оскара Бреніф'є настільки класні і потрібні українським читачам, що ми вирішили за це взятися і видати їх. Ну, давайте почнемо спочатку. То хто такий цей Оскар Бреніф'є? Це філософ французький, але ви про нього пишете такими словами, як експериментатор, ви навіть вживаєте слово провокатор. Поясніть, будь ласка, хто це? Він сам себе називає філософом-практиком. Він наголошує на цьому, і це важливо справді. Він не кабінетний фахівець, тобто він не сидить весь час от у себе десь там у французькому, паризькому
інституті психології, філософії, перепрошую. А він подорожує світом, він проводить семінари, він зустрічається з людьми, спілкується з ними. І от веде таку діяльність. Тобто книжки – це не єдиний його спосіб комунікувати з людьми, він комунікує безпосередньо. І основний його метод – це запитання. Він вміє формулювати і ставити такі правильні запитання, які спонукають і дорослих, і дітей мислити. Дітей вони просто вчать, діти не мають вже такого бекграунду, як дорослі, вони просто читаючи ці книжки чи спілкуючись безпосередньо з Оскаром, вони вчаться мислити правильно, логічно, критично, аналізувати самотужки, шукати відповіді. Для дорослих Оскар може вибити ґрунт з-під ніг своїми запитаннями. Тобто у дорослих значно більше вже якихось є схем, шаблонів, стереотипів, якими вони звикли мислити, а він своїми запитаннями це все руйнує. Тобто він закликає відмовлятися від стереотипів і мислити власними силами. Таким чином він працює. Чи правильно я розумію, що це якраз і є той новаторський підхід, до якого прагнемо ми в реформуванні освіти? Тобто, от як є в скандинавських країнах сьогодні, коли йдеться не про запам'ятовування, не про репродукування знання, а про мислення, критичний аналіз, певні висновки і так далі? Ну, я особисто прагну, і наше видавництво прагне так, щоб наші читачі теж так мислили. Ну, напевно, це було б класно, якби справді вся освіта наша таким чином реформувалася. Так, це саме такий підхід. Тобто він вважає, що основою в освіті має бути не знання, яке приймається як безперечна істина, а саме вміння мислити. Тобто вчитися треба мислити, а не запам'ятовувати, відтворювати якісь певні істини. Не відтворення, а самотужки знаходити відповіді. От такий його підхід. Ну, і нам справді цього бракує. Тобто дітям в наших школах станом на зараз, на жаль, втовкмачують, що треба так і тільки так. І інколи навіть не пояснюють, чому так. Ну, це залежить значною мірою від педагога, але загалом система освіти така, що вона нав'язує певні шаблони. А Оскар Бернів'є вчить до кожної такої істини ставитися критично і для себе з'ясовувати, чи справді треба робити так, якщо так треба робити, то чому, а якщо це правило можна порушити, то чому. Тобто ставити запитання навколо кожного факту, з яким ти стикаєшся. Тобто це якраз і є не власне знання, а ті механізми, чи навички, чи інструменти, якими людина зможе користуватись в подальшому житті. Так, саме так. Катерина, ви спочатку сказали, що от якраз таких книжок і бракує в українському суспільстві, і вони дуже потрібні, а потім говорили про те, що в українській освіті, ймовірно, вони будуть іншими. Тобто, чи сприйме сучасна освіта, тобто викладачі, вчителі, це одне питання. Друге, чи сприймуть сучасні батьки такий підхід? Ну, я думаю, що це має відбуватися поступово, тобто завжди є якесь певне там прогресивне коло і викладачів, і батьків, які готові до чогось нового, готові до змін, відчувають, що час цих змін настав. Вони, звісно, першими куплять книжки Бернів'є і будуть їх читати з дітьми. Там педагоги будуть користуватися цим підходом в своїй практиці, а потім, я думаю, воно має поширитися. Тобто це такий оптимістичний мій план. Звісно, що всі одразу відмовитися від стереотипного мислення не зможуть, але потрохи якось потрібно це запроваджувати. Власне, книжки Бернів'є, вони популярні в світі, вони перекладені 26 мовами. В Україні вони, в принципі, теж є в російських перекладах. В Росії їх вже видають кілька років, і це теж одна з наших цілей. Ми хочемо, щоб все-таки українці читали Бернів'є українською, тобто російські книжки, хто захоче, постарається, то їх знайде, але нам би хотілося, щоб українські були доступніші, і ми зараз видаємо цю серію, ви тримаєте одну книжку з неї в руках, вона, ми переклали її назву як «Мистецтво мислити», і ми видаємо 6 книжок. Такі яскраві, з так, дуже гарними картинками. Вони мають таку структуру. Оскар Бернів'є ставить запитання,
Наприклад, перша книжка, переклад якої ми видаємо, називається «Хто я?». Вона допомагає дітям пізнати от себе, своє місце в світі, серед однолітків, поряд з дорослими. І книжка складається з 6 запитань. На кожне запитання Бреніф'є пропонує різні варіанти відповіді, і до кожної відповіді він ще пропонує додаткові запитання. Тобто ця книжка має структуру такого ланцюжка запитань. І коли діти читають таку книжку з батьками, в них при обговоренні кожного запитання можуть виникнути безліч різних варіантів, різних додаткових запитань, які в книжці не означені. Наприклад, він запитує, чи подобається тобі дивитися на себе в дзеркало? І пропонує різні варіанти. Так, мені подобається, бо я красивий. І тут же він запитує додатково, а чи щодня ти однаково красивий? А чи краса твоя полягає лише в зовнішності? Чи ти красивий, чи ти вважаєш себе красивим? Тобто такі, чи пропонує відповідь ні, тому що я бачу лише свої недоліки. І тут же оскаржує додатковими запитаннями. А чому ти не бачиш своїх гарних рис? Але ж ти своїх близьких людей любиш, навіть якщо в них є недоліки. Тобто і от таким чином він вчить і ці запитання формулювати, і міркувати, і шукати от саме свої відповіді на кожне запитання. Мені здається, тут є ще інша компонента, яку ми не проговорили, окрім того, що такі питання вчать мислити. Тут йдеться ще про те, що діти з батьками мусять проводити більше часу, аби прочитати таку книгу. І тут виникає якийсь такий спільний простір для комунікації, для дискусії. Це також один з чинників, так, на який пан Бреніф'є акцентує? Так, безперечно. Причому це простір для якісної комунікації. Тобто діти, в принципі, схильні до запитань значно більше, ніж дорослі. І Бреніф'є сам каже, що з дітьми йому краще працювати, тому що вони люблять запитання, вони самі весь час завалюють дорослих запитаннями, і вони гнучкіші і готові краще шукати відповіді. Дорослі ж часто бояться запитань. Але справді, маючи таку книжку, побудувати діалог між батьками і дітьми значно простіше, тому що вже є ця стежка, якою можна піти. Можна розпочати з цих запитань, і це буде якесь спільне обмірковування важливих тем, яке, безперечно, буде і корисним для дитини, і корисним для встановлення такого якісного зв'язку між батьками і дітьми, чи між педагогами і дітьми, якщо це книжка, яку читаю з педагогом. Ви сказали, що ви зараз готуєте до друку дві книги, але перші. Їх має бути більше? Так, всього в серії вийде 6 книжок. Перші дві ми готуємо до книжкового арсеналу, тобто вони от-от до нас прийдуть з друкарні. Перша книжка «Хто я?», друга «Що добре, а що погано?». Це такі вони дві бази, і ми вирішили надрукувати першими, тому що вони такі найзагальніші для знайомства от з Оскаром, з його методом найкраще. І, власне, тут ще треба зазначити, що на книжковий арсенал приїде сам Оскар Бреніф'є. Ми його запросили, він завітає в Україну. 2 червня відбудеться презентація всіх книжок на книжковому арсеналі, 2 червня о 15-й годині. Якщо хтось бажає, то можна прийти і поспілкуватися навіть з ним. А в якому форматі буде ця зустріч? Для дітей, для дорослих? Для всіх. Тобто він, в принципі, представить книжки, і там і батьки, і діти можуть бути присутні. І він також проведе кілька семінарів. Їх організовують наші партнери «Освітній проєкт «Майбутнє». Вони теж дуже зацікавилися, дізнавшись, що ми видаємо ці книжки, і запропонували от спільними зусиллями його запросити в Київ, щоб він і книжки презентував, і провів семінари для людей, яким цікаво ближче познайомитися з цим його методом запитування. Буде семінар спільний для батьків і дітей, і буде окремо для дорослих. Простий семінар з мистецтва ставити запитання і поглиблений. Теж, якщо хтось цим цікавиться, можна зайти на сайт наших партнерів освітнього проєкту «Майбутнє», і там є розклад семінарів, можна подивитися. Тобто можна з ним навіть ще ближче познайомитися поза межами книжок. Катерина, я б ще хотіла, аби ви розповіли трошки про соціальний аспект вашого проєкту. Наскільки я розумію, ви відкрили сторінку на «Спільнокошті», але так, не лише заради того, аби зібрати певну суму на комерційною метою, а там є ще й соціальна частина. Так, там, власне, вона основна. Так. Дякую за питання. Комерційної мети в нас в цьому проєкті взагалі немає. Це соціальний проєкт. Він називається «Мислити без обмежень. Книжки Бреніф'є у всі куточки України». Для цього проєкту ми виділили
частину накладів, які ми віддаємо за собівартістю для того, щоб розповсюдити їх по всій Україні. Ми вважаємо, що ці книжки потрібні не лише дітям у великих населених пунктах, де їх можна легко там буде придбати в книгарнях, а їм було би добре поширити якісь такі важко охоплювані регіони. І для цього ми створили таку систему. Кожен доброчинець на спільнокошті, сайт Big Idea, ну його легко знайти, він гуглиться. Кожен доброчинець, який вносить певну суму, він цю суму вносить на книжку. Кожні 100 гривень – це одна книжка, яку ми надішлемо туди, куди попросить доброчинець. Він може вказати певну адресу. Він може сказати просто регіон, в який би він хотів надіслати книжку. Він може назвати, там, скажімо, бібліотеку якогось міста чи сільську школу свого рідного села. Тобто ну, будь-куди, куди доставить Укрпошта, ми готові ці книжки надсилати. Якщо внесок менший 100 гривень, ми потім ці внески сумуємо, і з маленьких внесків теж будуть закуплені книжки, які надішлються в найменш охоплені регіони. Таким чином ми сподіваємося, що ці книжки можна буде поширити от як умога більше по Україні. Але тут знову ж таки виникає те саме запитання, якщо дитина приходить в бібліотеку, чи може вона сама працювати з такою книжкою, ну або сама читати таку книгу, сама думати, чи потрібен вчитель, який спершу візьме книгу в руки, чи мати або батько? Я думаю, що цілком дитина може опанувати і сама, там немає нічого складного. Ну, ви вже показували, що там всередині, там зображення. Зображення, в принципі, там такі ілюстрації, які допомагають краще зрозуміти ці запитання, відповіді. Якщо дитина вже вміє читати, тобто ну, там вікова аудиторія 7+, тому дитина вже мусить вміти читати, то вона прочитає ці запитання і сама собі почитає відповіді. Звісно, спрацювати разом з батьками чи з іншими дорослими над такими книжками – це більш продуктивно. Може виникнути більше тем для обговорення, більше запитань. Але самотужки почитати таку книжку теж дитина цілком сама може, тобто немає ніяких перешкод. Угу. Мені видається, що це дуже цікавий проєкт. Я так розумію, що ви фактично вперше ввозите цього автора в Україну, і та, це буде перша як автора, подія? Так. Він уже бував в Україні, проводив зустрічі, але вони були такі для закритого кола, там, для педагогів він щось проводив. Але переклади, саме переклади його книжок в Україні, це видаються вперше. Українською. Українською, так. Ну і взагалі в Україні. Ну, ми почали з цієї серії «Мистецтво мислити», в нього є інші книжкові серії, але ця така найпопулярніша, найбільш універсальна. Є ще серії для менших дітей, ми сподіваємося, що, можливо, там, згодом ми зможемо придбати права і на іншу якусь серію, так, щоб охопити більше вікові аудиторії читачів. Але вирішили почати з цієї, вона така найбільш популярна і найкраща для знайомства от з Оскаром Бреніф'є, його цим мистецтвом ставити запитання. Ну, мені здається, що і проєкт сам такий амбітний, що це не одна книга, не дві, а шість. І, я так розумію, він буде довготривалий. Ймовірно, пан Бреніф'є зможе приїхати ще раз на презентацію. Якщо йому сподобається, ми сподіваємося. Так, зараз ми видаємо ці дві книжки. Наступні дві вийдуть друком десь ближче до осені. І ще дві форум, до Нового ймовірно. Року. Ну, так, ми так собі плануємо. В цьому соціальному проєкті, який ми згадували, який зараз на Big Idea, беруть участь поки що тільки ці дві книжки. І ще, я не пам'ятаю точно, але 2 тижні десь, напевно, він триватиме цей проєкт. Тобто є ще час стати доброчинцем і таким чином підтримати поширення книжок Бреніф'є Україною. А ми побачимо, як буде з наступними книжками. Якщо така ініціатива знайде відгук, то ми і наступні його книжки будемо намагатися теж поширювати якомога на більшій території. Це насправді теж дуже важливо, аби такі книги були в маленьких містечках, і в бібліотеках, так. І на сході України, і там, де такої модерної, якісної дитячої літератури менше. Так, якщо ми кажемо про те, що треба вчити дітей мислити правильно, змінювати оце стереотипне мислення на вільне мислення, то це ж йдеться не лише про дітей, які в Києві, у Львові, а про всіх українських дітей. Тобто ми зацікавлені розвивати його таким чином.
Якщо можна, наприкінці цього нашого діалогу розкажіть ще про ваші плани більш загально, про плани видавництва, що будете робити далі? Ну от ми продовжуємо розвивати цю тему Бреніф'є, тобто наступні 4 книжки, це насправді великий шматок роботи, він на нас чекає. Але Бреніф'є скоріше як спецпроект, але так основні все одно для нас лишаються книжки для молодших школярів і дошкільнят. Ми продовжуємо робити ці мікс-енд-меч картонки, яких сторінки міняються місцями. Теж ті дві картонки з картинками, з тваринками, про які я згадувала, для найменших читачів, це теж перші дві книжки серії. Ця серія також буде розвиватися. Але Бреніф'є нас спонукав працювати і вже з трохи старшими дітками. У нас зараз плануються книжки вже теж для 7+, чи навіть 8+ дітей. Тобто ми подорослішили як видавництво завдяки Оскару Бреніф'є. І я думаю, що за літо в нас до форуму видавців буде ще кілька новинок цікавих. Дякую. Можливо, ми щось пропустили, можливо, ви хочете щось додати, щось сказати про видавництво, про проєкт, про автора, про книжки? Я би хіба що закликала би, напевно, тих, хто нас дивиться, підтримувати нас, і не лише нас як видавництво, чи як проєкт, пов'язаний з Бреніф'є, а в принципі, як українське книговидання, так і купувати собі і своїм дітям українські книжки, тому що це важливо. Я вам дуже дякую за цю розмову і дякую за ваш проєкт, дякую за таку ініціативу. Я справді думаю, що дитячі і підліткові книжки сьогодні є тією сферою, якою ми вже можемо пишатись. І дуже раджу більше проводити часу зі своїми дітьми, більше читати. Дякую.